скарги. За кого мене мають люди? Вони ж у відповідь сказали: за Йоанна Хрестителя, а інші за Ілью, а ще інші за когось із пророків стародинних, що воскрес і смерть. А ви спитали, що кажете про мене? Хто я? Тоді Петро, позвавши, мовив: ти Христос, помазанник Божий. Та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященники та книжники його відкинуть і вб'ють, та він на третій день воскресне. Звертаючись до всіх, Ісус промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто захоче спасти свою душу, то й погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Слово Господне. Рідина помаленьку сипе.
postawione te pytania, kim dla mnie jest członki mojej rodziny? Człowiek powinien postawić sobie te pytania, kim dla mnie jest drużyna. Ona powinna też postawić sobie pytania, kim dla mnie jest człowiek. I takoż nigdy, kim dla nich jest paczki. Bratia i siostry, sądniszy fragment Ewangelia pokazuje nam, że Jezus, majster z Nazaretu, ale i wczytel, wskazuje nam Jezusa jako wczytel, jaki właśnie zwracają się do apostołów z takim ciekawym pytaniem: za kogo mnie ludzie uważają? Za kogo mnie ludzie uważają? No i tu zwyczajnie, że odpowiedź była i odpowiednie za Jana Chrystytela, czy za inną, a szczęście za pewną z prorokiem, jaki to mał tego stresu. Ale Jezus nie zupełniaje się na tej powerchownej wypowiedzi apostołów. Win idę głębsze, szukaje głębsze i zadaje im te pytania. A wy za kogo mnie uważają? Kim ja jestem? Це питання, браті і сестри, майже 2000 років тому, яке вийшло з уст Ісуса Христа, не думайте, воно сьогодні є актуальним. Сьогодні і тут. І кожного з нас по імені Ісус питає, за кого ти мене бажаєш? Ким я є для тебе? Сьогодні питає кожного з вас, і мене теж. Ким для мене є Ісус Христос? І це питання не повинно нам дати спокою. Ми маємо шукати відповідь на це питання. Мусимо собі дати відповідь. Петро, звичайно, гарно відповів, як перший з апостолів, виходить завжди і говорить: «Ти Месія, Син Бога живого!» Гарна відповідь. Але кожен з нас, браті і сестри, має дати в своєму серці сьогодні відповідь на це питання. Ким для мене є Ісус Христос? Яка повинна бути відповідь сучасної людини? Йоанн Павло ІІ, вже святий, сказав, дав відповідь якби на це питання, ким на нього є Ісус Христос. Сказав: ти є моєю міцю і моєю силою. І додав, що людини не можна зрозуміти без Христа, без Ісуса Христа. Кардинал Стефан Вишинський теж дав відповідь на це питання. Є жертвою, яка вислужила на мене спасіння. І нарешті поет Леопольд Стах ніякоби в своїй молитві написав: Господи, вчини мене людиною, яка ніколи не втратила ані одної години. Ані одної години. Це питання весь час появляється в братії і сестри. Ким для мене є Ісус Христос? За кого ти мене вважаєш? І відповідь має дати кожен. Чи я сьогодні можу визнати віру в Ісуса Христа
za svätým Petrom a apostolom. Ty, Mesia, Syn Boha živého. Czy braty i sestry z głębin naszego serca siogodni, no wyrywają się jakby. Gospody, Ty se znajesz. Ty znajesz, że ja te wyrobię. Amin. Prosím o samotného Boha, že mu obdaroval za dnešným novým žitňám svojné dní sviatoho Ducha. Prosím o tebe, Hospode, nechaj čerez Tvoho Syna zíde na cuvotu Syva Svetoho Ducha, čo čerez kreščenia psí pochovania razom s Kristom ku smerti z ním tež voskresu do žitia nového, čerez Krista, Hospoda našoho. Dorogí pačky, chresti, detino, detina, obnove prinesie čerez tajstvo chreštenia, otrima je vít milosrdného Boha nové žitia z vody i svetlo.
tej chwili tak, żeby zberechtywni cenowe życia, być psutia grzechom i stworzyć możliwość jego postynnego rozwoju. Jak się szczerują czy zmierują, wy gotowi przyjmiecie te zadania, to wspominając swoje własne chrzczenia, i drecząc się w grzechach i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa.